Із четверга, 14 квітня, на території Прилуцького району змінено часові рамки комендантської години. З сьогоднішнього дня у нас комендантська година починається з 21 години до 5 години ранку. Таким чином, я сподіваюся, що це трошки полегшить роботу і наших підприємців, тому що дуже багато звернень було в першу чергу від них, враховуючи логістичні маршрути, збільшення їх, щоб ми могли встигати там рухатись за нашим товаром, який потім буде на полицях наших же магазинів тут реалізовуватися для наших мешканців, прийнято таке рішення. Проте, попри зменшення тривалості комендантської години, не зменшуються і не послаблюються обмеження, введені на період воєнного часу. Правила залишаються такі ж самі. В комендантську годину заборонено пересування як пішим, так і автомобільним транспортом. Заборонено, у нас продовжує діяти заборона на реалізацію алкогольних напоїв. Тому всі попередні заборони, які обмеження, які були встановлені, вони продовжують діяти. Зупинився Володимир Чернов і на нововведеннях щодо заправки громадського транспорту, що діятимуть у Прилуках. Виділили годину, це буде з 18 до 19 години. Перевізники на заправці Авіас по вулиці Пирятинської мають право поза чергою заправитись для того, щоб рано вранці відправитись знову-таки в маршрут для перевезення наших мешканців. Тому що, враховуючи, що ми відновлюємо життєдіяльність наших міст, відновлюється робота підприємств, відповідно виникає потреба пересування людям. Так само є потреба у людей переміщення, там, хто в лікарню, хто в аптеку. Не кожен, на жаль, має змогу на власному автомобілі пересуватися. Нагадаємо, що на сьогодні у Прилуках здійснюються пасажирські перевезення на 9 міських автобусних маршрутах загального користування. Щодо Прилуцького району, то наразі відновлено рух на 12 приміських маршрутах.